Добре. Всім привіт. Мене звати Богдан Дубень, і сьогодні ми поговоримо з вами про RxJava. По-перше, для самого розуміння концепції реактивних потоків нам треба знати два таких паттерна. Нам треба їх нагадати, бо всі їх знають насправді. Це обсервер, який в основному всі знають по системі івентів будь-якої UI-бібліотеки, будь-якої мови, насправді, це всі наші лістенери кнопочок, всяких edit-текстів і так далі. Ось, і другий – це ітератор. Ітератор використовується для обходу колекцій. Ітератор має два методи. HasNext – для перевірки, чи є в нас наступний елемент, і Next, який переходить на наступний елемент і вертає нам його. Ось, що це нам взагалі дає? По-перше, нам треба ітератор. Як ми працюємо з ітераторами? Ми просто перевіряємо, чи є елемент, і ми його витягуємо. Тобто з ітератором ми працюємо по системі витягування елементів. Ось, якщо є витягування елементів, то можливо є і проштовхування. І давайте попробуємо зробити таку штучку, такий собі перевернутий ітератор. Відповідно, наші методи hasNext і next перетворилися в колбеки. On next відповідно до next, ось, і on finish як hasNext, який вертає false. Ось, що тепер це нам дає? Поки що нічого, але якщо ми повернемось до обсервера і уявимо, що наш push-ітератор знаходиться замість обсервера, то по суті в нас ми зможемо таким ітератором, хоча він вже зовсім не ітератор, підписатись на якесь джерело даних. Якщо на якийсь subject, якщо цей subject наш генерує дані, якщо вони дуже важко облаховуються, для них треба якийсь дуже великий час, або вони беруться взагалі десь з якогось сервера чи щось таке, ми отримуємо що? Що під час використання в наших колбеках ми абсолютно не зав'язані на оці інтервали якраз таки між отриманням елементів. Ось, і крім того, ми можемо підписати кілька таких ітераторів ніби, і дані для них будуть обраховуватися один раз. А так як вони важкі, то це дуже великий плюс. Звичайно, ми самі таке робити не будемо, навіщо, якщо є вже RxJava, яка так і працює, ну, схоже, дуже поверхнево, але досить схоже. В RxJava нашим джерелом даних є observable, ось, а оброблювачем observer. Сама підписка observer на observable відображається сутністю disposable. По disposable ми можемо відповідно скасувати підписку або перевірити, чи вона є. Ось, це єдина суть disposable. Якщо подивитись на останню реалізацію, на останню версію subscribe з трьома лямбдами, насправді це, ой, спробую згадати, це consumer-consumer action, по-моєму, там передаються. Ось, це лямбди, які будуть. Перша лямбда буде отримувати елементи, якщо вони будуть з'являтися в observable. Друга лямбда буде обробляти помилки, якщо потік буде їх викидати. А третя лямбда буде виконуватись, коли потік наш завершиться. Варто також сказати, що потік, саме observable, може завершитись або помилкою, або успіхом. Лише щось одне з них, звичайно ж. І лише один раз вони викличуться або on error, або on complete. Також може нічого не викликатись ні разу. Це буде такий безкінечний потік. Ось, observer. Observer – це звичайний інтерфейс. Тобто, якщо нам треба зробити свій observer, ми просто його реалізовуємо. Нам треба реалізувати 4 його методи. OnX, OnError, OnComplete нам вже знайомі. Єдине, що нам додався ще такий метод, як OnSubscribe, якого ми отримуємо disposable. І, до речі, можна побачити, що якщо ми підписуємось на observable через observer, то subscribe нам не повертає disposable. Тому що якраз ми його отримаємо в самому unsubscribe. Так, disposable. Я вже сказав, що він у нас існує лише для
перевірки і контролю підписки. Єдине, що ще можна додати, що в нас часто таке буває, що в одному контексті в нас існує кілька потоків. І в них приблизно однаковий життєвий цикл, і нам їх треба всіх закрити, скасувати всі підписки, ну, разом. І замість того, щоб використовувати кучу disposable, зберігати їх як змінні, можна використовувати composite disposable, який, по суті, є лістом disposable. Так, для створення observable є дуже багато способів. Найгнучкіший – це через статичний метод create, в якому ми просто в emitter. Emitter – це таке собі джерело даних, штука, яка випромінює наші дані в observable. Ми можемо просто викликати аналогічні методи, як в обсервері є, onExOnCompleteOnError, і передавати дані. По даному прикладу помітно, що onError проігнорується. Ми його викликати можемо, ніякої помилки не буде, але в обсервері ми не отримаємо його. Для observable також є свій observer і є disposable observer. Це реалізація обсервера, в якій нам не треба керувати підпискою. Це інколи досить зручно. Так, да, і ми отримуємо disposable, точно такий самий, як перед тим я показував. Крім observable, в RxJava є ще досить багато типів. Single – це потік, який може містити один елемент. І все. Тобто цей потік може завершитись або успіхом з елементом, або помилкою, або не завершитись ніколи. Точно так само, як і observable. Він також має свій обсервер, свою реалізацію Single Observer, також є Disposable версія, і під час підписки ми отримуємо точно такий самий Disposable, який ми теж можемо засунути в той же ж Composite Disposable. Maybe – це потік, який може або просто завершитись, або вернути елемент, або виконати помилку. Тут, до речі, опечатка чуть-чуть. В цьому прикладі в Create onComplete насправді проігнорується також, тому що в нас onSuccess виходить один елемент і потік закривається. Для Maybe також існує свій Maybe Observer, також є версія Disposable, і Disposable вертається при Subscribe. Completable. Completable – це потік, який не вертає ніяких даних взагалі. Тобто це штука, яка може або завершитись успіхом, або завершитись помилкою, або не завершитись, знову ж таки. Тут все аналогічно. Є свій Completable Observer, свій Disposable і точно такий самий Dispos. Flowable – це, по факту, це observable, який був в RxJava 1. Це точно такий самий observable, єдина його різниця, що в ньому працює така штука, як backpressure. Це коли ми можемо з нашого обсервера, в даному випадку сабскрайбера, ми можемо запрошувати в джерела даних, чи треба нам елементи взагалі. Тобто ми контролюємо потік даних, наскільки багато даних нам буде йти. Ось так. Методи в нього абсолютно такі самі. Єдине, що коли ми створюємо flowable, нам треба передати також backpressure strategy. Тобто, що буде робитись, якщо в нас наш обсервер не буде встигати обробляти дані. Типи замість обсервера flowable є flowable subscriber. Назви типів збереглися, по-перше, з RxJava 1, по-друге, з стандарту Reactive Streams. Можна подивитися, що разом з бібліотекою RxJava 2 в нас йде, підтягується залежність від Reactive Streams, і в ньому міститься лише 4 інтерфейси, наскільки я пам'ятаю, subscriber, subscription, якесь там джерело даних, не пам'ятаю, як воно називається, і processing, щось таке. Для того, щоб запрошувати дані, в нас якраз таки є метод request в subscriber.
Також є disposable версія сабскрайбера, і під час підписки ми отримуємо disposable. Забавна штука, що в сабскрайбері на OnSubscribe ми отримуємо subscription. Але коли ми робимо subscribe на Flowable, ми отримуємо disposable. Це зроблено для того, щоб знову ж таки можна було цей disposable засунути в composite disposable. Які є в нас стратегії для бекпрешу? Місін – це коли в нас немає ніякої буферизації абсолютно, і всі, ну тобто, в нас є продюсер, який виробляє наші дані, і консюмер, який їх обробляє. Якщо консюмер не справляється, а продюсер створює забагато даних, то типу зупинити просто консюмера ми не можемо. Тому що консюмер може збирати дані десь там з мережі, що він буде з ними робити. Тому є такі стратегії. Місін – це ігнорування всіх надлишкових даних. Тобто вони не буферизуються нічого, вони просто втрачаються. Error – це схожа штука, тільки єдине, що якщо в нас якісь дані можуть втратитись, то в потік on error кидається помилка, кидається якось missing, коротше, exception кидається, спеціальний для Rix, так що ми можемо приділити, що саме сталося. Буфер – це стратегія, при якій всі дані надлишкові будуть буферизуватись. Тут варто якраз таки згадати, що так як потоки бувають безкінечними, то буфер варто налаштовувати розумно, тому що може закінчитись просто пам'ять. Під час стратегії drop в нас, коли переповнюється буфер, ну, з стратегією drop в нас також є буферизація. Єдине, що якщо буфер наш переповнюється і приходять нові дані, то всі дані в буфері очищуються і нові дані наповнюють буфер. Latest – це схожа стратегія, єдине, що буфер не оновлюється, не очищається, а втрачаються нові дані. Так, тут вам представлена табличка, типу, як можна перетворити один потік в інший. По-перше, найважливіше з цих операторів – це, звичайно ж, перетворення flowable, observable і flow, і observable, flowable. Ось, і часто ще також треба, ну, типу, якщо нам намірено треба змінити тип, це ignore elements, коли нам неважливі елементи в потоці, і ми просто хочемо перетворити його в completable. Так, створення observable. Є дуже багато операторів для створення, насправді, і це не лише для observable, насправді вони, ну, деякі аналогічні, деякі схожі для інших типів. Just створює observable, який прокине всі елементи, які ми передали в Just. Там є перегрузок 9 чи 10, я не пам'ятаю. Ось, і просто закінчиться. Схоже, працює from iterable, from array. Вони також просто прокидають всі елементи, які їм передані в колекції, і завершується. Range – це observable, який прокине всі елементи від A до B, тобто від 500 до 1000, і закінчиться. Empty – це observable, який відразу закінчиться. Never ніколи не завершується, ніяких повідомлень від нього не йде. Error просто прокине помилку. Здається, що вони абсолютно безглузді, насправді, особливо ці empty, never і error, але за допомогою них можна компонувати дуже гнучкі і дуже класні потоки. Таймер – це потік, який в нас зробить один єдиний тік через вказаний час і кине лонгове значення 0. Інтервал – схожа штука, тільки він прокидує різницю інтервалу від поточного елемента, типу поточний елемент мінус початок, і він буде тікати нам кожен вказаний час, тобто кожну 1 мілісекунду, як вказано. Def – це такий оператор, тут краще з прикладом, якщо
На Observable, який верне дефа, ми підпишемось трьома різними підписниками, насправді вони будуть підписані на різні Observable. Тобто для кожного підписника створиться окремий Observable Empty. Ось. І остання, і найважливіша, і найгнучкіший спосіб створити observable – це create. В create, як я вже говорив, ми маємо emitter, який є злучателем даних наших, і ми можемо просто самі абсолютно будь-як вказувати, як захочемо, ми можемо там і якісь цикли робити, і будь-що, ми можемо кидати будь-які дані. Так, в Rx Java є дуже багато операторів. Зупинятися ми на них не будемо, тому що їх дуже-дуже багато. Ось, більшість з них ми знаємо по Java-стрімах, по різних бібліотеках для колекцій. Наприклад, в Spring є своя реалізація реактивних потоків, там точно такі самі методи насправді. В Akka Streams точно таке саме все. Деякі трохи відрізняються по назві, але в основному все зрозуміло. Тим більше, що в них дуже багато перегрузок ще є. Якщо нам недостатньо стандартних операторів, яких є дуже багато, повторюю, є можливість створювати свої. Але розробники Rx, вони пропонують не створювати свої, а компонувати існуючі. Observable Transformer якраз дозволяє компонувати частину цепочки і перевикористовувати її. Якщо в нас в багатьох місцях є однакові перетворення потоку, ми можемо винести це в Observable Transformer. І через оператор Compose його задіяти. Але якщо дуже сильно треба, можна створити і свій оператор. Для цього нам необхідно реалізувати інтерфейс Observable Operator і його метод apply. Apply приймає на вхід Observer і має вернути Observer. В даному прикладі я реалізував такий дуже простий map. Ось, для використання нам необхідно цей оператор кинути в оператор Lift. І все пройде. Для зручності можна також створювати статичний метод для зручного використання, і трохи покращується код. І як можемо бачити, знизу другий приклад для Lift, це якраз таки через статичний метод, ну, стало трохи краще. І як то часто зараз буває, а що там в Kotlin? Да. Насправді в Kotlin з Observable Transformer буде приблизно те саме. Створення оператора буде набагато коротше. Як бачите, це точно той самий оператор. Плотність коду більша, але тим не менше, типу, і менше надлишковості. Ось, і через що я взагалі згадав про Kotlin, що Kotlin дозволяє створювати extension function. Тобто, якщо ми створюємо свій оператор, ми можемо створити extension function для observable, і відтоді в нас наш оператор буде виглядати ніби як рідний для Rx. Ось, можна побачити знизу MyMap. Ось. Так, оператори ObserveOn і SubscribeOn. Це якраз такі найважливіші, по суті, в Rx оператори для керування потоками, в яких будуть виконуватись наші оператори. На словах дуже важко насправді пояснити роботу їхню, але розробники Rx користуються такими камішковими графіками, на яких якраз все дуже добре зрозуміло. По прикладу, навіть по картинці з офіційної документації, можна побачити, що кольором відображено, в якому потоці буде виконуватись. Тобто ObserveOn в нас вказує потік, в якому будуть виконуватись наступні оператори в цепочці. Як бачимо, передається оранжевенький і все далі йде оранжевенький. Також можна побачити, що ObserveOn можна додавати багато. Тобто ми можемо будь-коли змінити потік, в якому будуть виконуватись наступні оператори. Так.
Subscribe он вказує, в якому потоці будуть якраз випромінюватись дані. Тобто, якщо ми створювали observable через create, то в якому потоці буде виконуватись лямбда, яку ми передали в create. Тут можна побачити, що передається синенький, і в нас все виконується синеньким. Також важливо, що ObserveOn в нас не, типу, він буде виконуватись не в тому потоці, який сам задає, а ще в попередньому. Ось, SubscribeOn насправді може бути також кілька в цепочці, але виконується завжди останній. Так, які в нас є потоки, що ми взагалі можемо робити? Ми можемо вказувати скеджулери, в які, ну, якраз такі оці всі трикутнички кольорові, це будуть скеджулери наші. В Rx є досить багато готових скеджулерів. Перший – це computation, це пул потоків для важкого виконання, тобто для важких обчислень. В цьому пулі є стільки потоків, скільки є в машині логічних ядер. IO – це пул потоків для водовиводу, NewThread – це типу виконання в новому потоці, буде створений просто новий потік, і в ньому будуть виконуватись наступні оператори. Single – це пул потоків з одного єдиного потоку. Інколи це потрібно. Trampoline – це якщо ми вказуємо scheduler trampoline, то наші оператори будуть виконуватись в цьому ж потоці тільки після виконання всього, що було в черзі. В першому ріксі ще був scheduler якось immediate, він називався. Він був схожий, тільки єдине, що він без черги, коротше, проходив. Якщо нам не підходить не один scheduler, ми можемо задати scheduler з екзекьютора, з нашим пулом потоків. Тобто там вже як ми хочемо керувати, так воно і буде. В Rx Android є ще спеціальний scheduler для Android, для UI-потоку, mainthread. Так, приклади. Це самий банальний приклад по Rx, пошук. Допустимо, в нас є UI-компонент, якийсь там ID-text чи searchView, який ми можемо вводити дані, і нам треба, щоб відбувався пошук. Але нам, звичайно ж, не треба, щоб він просто спамив наш обрахунок, бо якщо користувач вводить дуже багато даних, нам треба, щоб воно відразу обраховувалося, але не обраховувалося зайві рази. Ось так. Для цього я створюю publish subject, да, subject, я не говорив про subject. Subject – це така сутність в Rx, яка є одночасно і обсервером, і observable. Тобто він може і випромінювати дані, і може підписуватись на дані. Ось, теоретично він може і сам на себе підписатись, ну, але кому таке треба. Під час введення в наш SearchView якогось тексту ми просто прокидуємо ці дані в subject, і десь ми там на нього підписуємось. І ми просто фільтруємо це, щоб не було порожнього тексту. Ми перетворюємо в нижній регістр і прибираємо зайві пробіли по краях і робимо debounce. Debounce якраз таки дозволяє нам, щоб наш потік не спамив нас. Distinct нас просто прибере однакові елементи, і subscribe, ми там щось будемо робити, будемо щось шукати. Приклад другий. Це такий життєвий приклад, який досить недавно у мене таки був, коли є така ситуація. У нас є два компоненти асинхронні, і нам необхідно якось синхронізувати їхню роботу. Ось, перший компонент в нас керує за якийсь там connect. Тобто ми можемо або законектитись, або дисконектитись. А другий – за отримання повідомлень. І OneMessage ми маємо прив'язку до isConnected.
Тобто наш один потік очікує, що буде вже працювати другий потік. Також у нас є ще така штука, що наші компоненти необхідно зареєструвати, необхідно проініціалізувати, і це може зайняти якийсь час. Можливо, один з них ніколи не виконається, тобто не проініціалізується. Можливо, щось піде не так, щось кришане десь. І дуже важко обробляти якраз такі випадки. Rx це дозволяє. Ось. Перше, що ми робимо, це створюємо два саб'єкти для потоку повідомлень і потоку коннекшену. Далі в onConnected і onDisconnected ми в потік connection просто кидаємо значення true або false відповідно до connect-disconnect. А на onMessage, в message observable просто кидаємо повідомлення саме. А далі найцікавіше. Ми маємо якось скомбінувати наші потоки. Дане рішення насправді має одну проблемку, але це я вже коли перевіряв в кінці презентацію, зрозумів це. Ми комбайнимо наші два observable, і що взагалі робить цей оператор combine latest? Коли в нас приходять дані в будь-який з цих потоків, він бере останнє значення з іншого потоку і нове значення з цього потоку і передає їх в лямбду, яка є третім параметром цього оператора. Що ми тут зробимо? Ми буферизуємо надлишкові дані. Оце, до речі, трохи мінус насправді, через те, що буфер не варто було би робити окремо. Буферизацію варто було би також робити в observable. Ми перетворюємо нашу пару повідомлення і зміни коннекшена, ми перетворюємо в observable. Якщо в нас приходить true, то ми розпаковуємо, по суті, наш буфер і очищаємо його. Буфер to array робиться для того, щоб в нас не було прив'язки до буфера самого. А якщо в нас disconnect, то ми просто додаємо його в буфер. Потім ми перетворюємо floatmap, так як у нас combine latest, тут верне observable від string. Насправді, ось, нам треба оцю багатовимірну структуру перетворити в одновимірну. І оце flatmap it-від якраз дозволяє це робити. І просто обробляємо. Connection observable on next false є тут для того, щоб в нас потік connection не був порожній відразу, щоб в нас не пропустились повідомлення в message. І третій приклад. Це приклад використання Rx з веб-сокетами. В нас є якийсь клієнтський endpoint, тобто точка саме на клієнті, який вміє, по суті, і приймати дані, і відправляти дані. Для цього якраз таки я реалізував два саб'єкта, один на вхід, один на вихід. Відповідно, на onClose у нас закривається те, що на вихід. При отриманні повідомлення ми прокидуємо повідомлення в out. І коли в нас будь-яка помилка відбувається, ми в out також кидаємо помилку. Тобто в нас буде якийсь компонент, який обробляє помилки, і він буде отримувати всі ці помилки сам, і більше нікому вони не прийдуть, якщо не потрібні. Так, що тут ще цікаве може бути, це subject in. Да. Це підписка на нього. По-перше, що subscribe буде виконуватись в новому потоці. І, типу, якщо в нас якісь повідомлення є, які нам не потрібні, ми їх прокидаємо просто в інший потік. Ну, якось так. Приклади ніби закінчились. Да. Ось. І прийшов час для висновків, що нам взагалі дає Rx і чи варто його використовувати. По-перше, Rx це бібліотека, яка дає нам не так функціонал, вона дає нам нову парадигму в наш додає нову парадигму в наш проект. Тобто ми
отримуємо реактивне програмування. Ми зможемо працювати з даними, як з потоками даних. І ці потоки у нас будуть лінивими, вони не будуть виконувати зайву роботу, якщо вона нам не потрібна. Ось, також ми отримуємо кучу операторів, якими ми можемо робити все, що захочемо. Якщо нам цього недостатньо, ми можемо створити свої оператори. Ось, чим ми за це платимо? По-перше, з прикладів мало бути зрозумілим, що ми використовуємо дуже часто лямбди. Це дуже зручно, але треба пам'ятати, що кожна лямбда – це анонімний клас. Анонімний клас, як не крути, а все-таки клас. Друге, що треба пам'ятати, що з використанням Rx в нас створюється багато об'єктів. Ось. Це не критично, але тим не менше про це варто пам'ятати і варто все-таки оптимізовувати це якось. І останнє з таких мінусів ніби, це бібліотека RxJava важить 2,5 мегабайти, наскільки я пам'ятаю. Якщо для бекенду це абсолютно не важливо, то для Android-розробки це не так і мало. Для деяких проєктів це може бути половиною розміру додатку. І крім того, якщо ми додаємо таку велику бібліотеку, треба також пам'ятати про ліміт, про обмеження кількості методів в Android-додатку, ну, без мультідексінгу, звичайно. І відповідно в RxJava методів дуже багато. Ось, і такий підсумок. Чи варто використовувати RxJava? Варто, тому що це нова парадигма, це новий спосіб розробки, який спочатку буде дуже незвичним, який дуже важко сприймати, але коли навчитись користуватись хоча б на якомусь рівні, можна зрозуміти, які плюси ви з цього отримаєте. Якось так. Якщо є в когось якісь питання, задавайте. Дякую всім за увагу.